Сьогодні в Свято-Троїцькому кафедральному соборі відбулася похоронна панахида одразу за трьома захисниками вітчизни. Родина, Луцька громада та влада вшанували пам'ять Владислава Чигасова, Віталія Собчука та Івана Тлумача. Слава Богу, слава Ісусу Христу! Ми прийшли провести останній путь. Хлопців троє загинули, наших хлопців ЗСУ, наших захисників вітчизни. Прийшли віддати їм останній дань і помолитися за те, щоб Господь їх забрав вищі світи до себе під крило. Це ангели, які воюють за істину, за правду, за народ. І для того, щоб ми спокійно спали, ми дякуємо і низький їм клін за те, що в нас на Волині ми спимо спокійно, що нас не бомблять. Владислав Чигасов загинув 1 грудня в районі населеного пункту Ямпіль Краматорського району Донецької області. Його серце зупинилося на 44-му році життя. Хай буде світла і вічна йому пам'ять. Нічого тяжкою, дуже тяжкою хвилиною не можна нічого сказати. Навіть я навіть не можу сказати. Він був дуже добрий, сім'я військових. І ще один хлопчик теж служить. Їх було два брата. І тато був військовий, і вже його нема. Дуже хороша дитина, дуже царство небесне тим діткам. У Віталія Собчука лише місяць тому помер батько. В останню путь його проводжала рідна тітка, яка замінила йому маму після того, як її не стало. Два брати, родина та друзі. Передати те, що на душі, напевно, словами дуже важко. Напевно, нереально те, що робиться на душі. Просто подивитись на те все, в мене просто нема слів. Я єдине, що хотіла, щоб закінчилась та війна, одної хвилини, одної секунди, і люди повернулись до нормального, свідомого життя. А ті люди, які втратили, не знаю, якої це треба мати силу, і щоб Бог дав якусь можливість їм з тим змиритись, напевно, дуже важко, але навчитись з цим жити. Іван Тлумач, не вагаючись, за власним бажанням вирушив на фронт захищати мирну Україну від окупантів. З перших днів протистояв ворогам, через яких отримав контузію несумісно з життям. У нього залишився трирічний син. Ми проважаємо путь нашої колеги, чоловіка, який загинув. Молодий дуже, молодий. Нам дуже шкода, що такі герої наші. Наші хлопці молоді віддають своє життя за нашу країну, за нас. За усі ці жертви уся відповідальність лежить на країні окупанту. Дуже вдячні, знаєте, що вона такі нам подарки робить. Наш так нелегкий час. Ну нічого. Ще чуть-чуть, ми вже перемогу носом чуємо. Ще трошечки. Дай Боже, щоб нашій родині це перша втрата. І дай Боже остання, бо в мене і брат служить, ще один в Херсоні, і чоловік, і швагрі, всі. То я надіюсь, що це буде перша і остання втрата. Уся українська громада вдячна нашим захисникам та схиляється перед мужністю, відвагою та жертвою, на яку вони пішли. На жаль, знову маємо втрати. Сьогодні в останню путь провели трьох героїв. І це ще одне гірке, дуже страшне нагадування про те, якою ціною дається захист України, якою ціною дається відвоювання кожного сантиметра української землі. І на превеликий жаль, якою ціною нам дається наша майбутня перемога, яку ми неодмінно здобудемо. Нашим завданням кожному на своєму місці є робити все для того, щоб в такий особливо складний час підтримати наших військових, допомогти їм. Кожному на своєму місці чесно виконувати свою роботу для того, щоб якомога швидше наблизити нашу перемогу і для того, щоб якомога швидше Україна ще стала щасливою, процвітаючою, успішною державою. Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі.